Дорогі браті та сестри, ще раз щиро просимо вас не піддаватися ні на які провокації. На превеликий жаль, люди, які раніше одягали личину патріотизму, зараз розпалюють ще більше протистояння саме тут, у нас, на місці. Ми, вірні священники та єпископи Української Церкви, є патріотами української держави. Ми молилися і молимося за Богом бережену українську державу. Зараз зовсім не час виясняти свої особисті або амбіційні відносини та положення. Просимо об'єднатися всіх заради Господа, заради Христа Його, заради Святої Православної Церкви та своєї Вітчизни.